Перетворити відлуння війни на арт-об'єкти. Таку мету собі поставив скульптор з Одеси Кирило Максименко. Під час волонтерських подорожей він збирав уламки ракет та мін, а потім переосмислював у своїй майстерні і представив окрему експозицію витворів. На відкритті виставки побували і наші кореспонденти. Кирило ледве встигає розставити всі експонати. Чоловіка лише на добу відпустили з військової частини, бо днями він склав присягу та тепер солдат ЗСУ. Керівництво дізналося, чим я займаюсь, і вони казали, що треба їхати. До цього півтора роки скульптор займався волонтерством на Херсонщині та Миколаївщині. Там і збирав уламки ракет, снарядів та мін, з яких потім під рукою майстра з'явилися металеві квіти, корали, дерева чи ось така риба. Це шматки, я навіть не знаю, ну це інколи неможливо ідентифікувати, але це перетворилося на хвіст риби. Ну тобто я нічого не робив з ним, він такий був, я вибирав, ага, це хвіст, це плавнічок. Зуби – це також уламки. На виставці у музеї понад десяток експонатів. Головне послання автора – життя та мистецтво все ж таки перемагають руйнацію та сили зла. Ми от з уламків, які несуть смерть, намагаємося робити арт-об'єкти, які, ну, вони, звичайно, різні думки можуть викликати у людей, але це все-таки як якась праця, яка... Ну, через яку я хочу донести добро. Мистецтвознавці ж додають, таке перевтілення атрибутів війни має певний терапевтичний ефект для відвідувачів, адже вони можуть відчути силу творчого зростання, яка згодом відродить і їх самих. І так само це у нашій свідомості. Ми повинні пережити досвід, ми повинні зібрати все, що ми пережили, та стати... новими, зібратися у нову форму. Самі ж відвідувачі кажуть про різні відчуття від побаченого. З одного боку, це біль та розуміння, з якою навалою зіткнулася наша країна, з іншого – надія. Відчуття надії, що це все, появиться дуже багато художників, і будуть цього всього мітарому щось отаке от робити, виставляти, і це буде прогрес. Продавати, буду продавати нашим партнерам західним, хай купують і бачать, що тут ці свинособаки нам порозкидували. Частину експонатів виставки розіграють на аукціоні, а зібрані кошти передадуть на виготовлення прицілів для підрозділів протиповітряної оборони. З Одеси Андрій Анастасов, Ігор Міхоношин, подробиці, телеканал «Інтер», марафон «Єдині новини».